пішов відсюди. Так почався перший прийом виборців на Ірпінському підприємстві комунального господарства. Хотіли перед місцевими виборами краще, а вийшло як завжди. Та зрештою шеф комунгоспу Сергій Скрипник вийшов на спілкування з ірпінцями. Скільки я пам'ятаю, це якщо за зиму один раз туди техніка заїде. Ну це неправда. Це правда. Ні, це неправда. Це неправда, тому що я теж точно так же за своїм округом слідкую. Сергій Скрипник – людина для Ірпеня не нова. Перед тим, як стати головним комунальником, очолював пенсійні фонди в Ірпені та Бучі. Серед заслуг – підтримка сумнозвісного генплану 2018. Про роботу ірпінських комунальників говорять усі. Та найяскравіше – катастрофічний стан ЖКГ міста показали цьогорічні лютневі хурделиці. У місті був транспортний колапс, а снігоприбиральна техніка простоювала без діла на території комунального підприємства. Зима, що на сьогоднішній день, не закончена. Тому чекаємо ще сніжних осадків. Техніка готова. Що ж залишається робити панові Скрипнику? Ну, хіба що бігати за протестувальниками на заплаві, а іноді можна і серйознішу справу провернути. Приміром, змінити цільове призначення землі під комунальною власністю, щоб втулити туди чергову висотку. Йдеться про зміну призначення ділянки на Слов'янській, де колись була поліклініка, тож зрозуміло, для чого йшов у владу. Як і всі новообличчівці та перебіжчики по вигоду.